На ринку воно є, так справді є там модні речі, але ось те, що там дешевше, ніж скрізь, це вже міф. Це перевірено вже останніми роками точно, бо ці риночники і сплачують збір певний, щомісячний задля оренди цього приміщення, тощо, тощо. І ось така цифра, 1500-2000, вона звідти і набігає. Про те, які є модні тенденції цього року, як виглядати, ну так, здоровою людиною, насамперед, вдягнутою по сезону і насамперед стильно. Поспілкуємося з імідж-дизайнеркою, прогнозисткою моди, блогеркою Іриною Сидорук. Вона в нашій студії. Пані Ірино, доброго вже вечора чи дня, як вам? Вітаємо. Зручніше. Вітаємо вас. Можливо, хтось ще не встиг купити зимовий одяг, ще не так вже й холодно. Давайте дамо таким людям поради, які саме моделі обрати, щоб бути, ну, власне, в тренді, як би, так би мовити. Давайте з дівчат розпочнемо, потім до хлопців. Давайте. Я предлагаю рассматривать вопрос глобально. Сначала разберем глобальные макротренды и на основании их увидим, почему на улицах мы носим именно эти вещи. Во-первых, глобальный макротренд на уют, комфорт, да, тактильность вещей, приятные к телу должны быть вещи. Отсюда глобальный макротренд на текстиль трикотажный. Угу. Да? Все, что мягкое, все, во что можно укутаться, как будто в кокон, да? Состояние защищенности приобрести. Да? Это оберсайз породил такие моменты, так? Бо колись было все по фигуре. А ось останніми 2-3 роки – це коли більше, ніж, здається, тобі лічить, це круто. Многослойность, ага. И оверсайз, конечно же, сейчас в тренде, вот уже несколько сезонов, и действительно этот тренд будет набирать только силу в дальнейшем. Чи всім це пасує? Бо я зі своїм ростом, я коли одягаю ось ці великі оверсайзи, я себе відчуваю якимось колобком. Мені здається, що це не моя одежа. Звісно, оверсайз не для всіх, в основному для високого росту, для стройної фігури, і тоді це буде смотреться дійсно хорошо, як говорять стилісти, на самих худих смотрится. Але я буду зараз бити в яблучко. Якщо, приміром, щось не те з фігурою, то оверсайз приховає ці моменти. С одной стороны, да. Но с другой стороны, превратит вас просто в колобка, если ага, маленький рост. Все. И укоротит ноги еще, кроме того, если это длинный пуховик. Сейчас в моде также кроп-версии пуховиков, совершенно коротенькие, да, по поясу, даже выше талии. Колись це називали бомберами, так, у 90-х? Бомбери – це немножко другое, це трикотажна віч. Ага. Да, це така спортивна куртка із розряду коледж. Все, бачите. Так, на мій 1,60 м, що купувати? Действительно, сейчас стеганые вещи в моде, вы об этом говорили, это могут быть пуховики, это могут быть классическое пальто на подкладе теплом, это может быть искусственная шуба, сейчас также в моде, от натуральных шубы отходят уже модные дизайнеры, многие модные дома полностью отказались от натурального меха, и говорится о том, что даже в Украине зверофермы закроются к концу где-то 20-х годов. А это тимчасовый тренд, чи все ж таки на це, на цю тенденцію мода не поширюється? На те, що відмовляються тепер від, давайте будемо чесними, вбивства тварин заради яскравого вигляду? Дело в том, что экологические активисты говорят о том, что действительно, давайте закрывать зверофермы, давайте будем беречь природу, животных, но с другой стороны, срок разложения искусственной шубы 300 лет, а натуральной шубы в течение 1 года. Поэтому тут такая тематика очень спорная. Ну, це як, пам'ятаєш, ми ставили одне одному питання, встановлювати штучну ялинку, це екологічно чи ні? Ну, мені здається, це що... питання Шрёдінгера, так? Точно, точно, відповіді правильної немає. А мені здається, що просто можна без шуби залишитися і там обійтися якимось пальто чи пуховиком. Тим часом, тим паче, вони з року в рік виходять з моди, одне повертається. Якщо ти вдягаєш в цьому році те, що ти вдягав 2 роки тому, ти вже якийсь неповноцінний, якщо не казати грубо. Давайте до хлопців. З дівчатами зрозуміло, стьобані пальто, так, чи якесь штучне хутро. Що хлопцям одягати? Ну, в зависимості від роду занятий мужчин.
Конечно, если вы телеведущий спортивного телосложения, симпатичный, то, конечно же, пальто. Да? Ну, либо же... Я ж не за кулісами студії не ведучий. Я бігаю містом, я вирішую справи. В пальто іноді не зручно і насамперед задуває вітер. Ось так. Я просто перевіряв, це знаю. В моді крупні шарфи, крупні в'язки, либо дути шарфи. Да? Ну і в зависимості від задач. Ми підбираємо гардероб в зависимості від того, какими видами рабочей деятельности мы занимаемся, да, сколько уделяем времени спорту, сколько уделяем времени отдыху, работе. Поэтому, конечно, если есть бег, спортивное занятие, то, пожалуйста, пуховики, какие-то стеганые вещи. Вот, ну, не перебарщивать, в общем-то, с объемными фактурами, потому что действительно не превращать себя в какой-то такой очень смешной образ. А вот еще до штанів, до речи, ось мы рассказали про то, что такие лыжные штаны в моде. Я не уявляю, чтобы я дістала с полиці свои лыжные штаны, які одягаю в горах, ось просто пішла там на роботу в цих яскравих так малинових штанах. І просто мені здається, що на мене подивилися так, ну, добре. Можливо, це здається? Чи можливо, просто це моє відчуття, і це дійсно модно. В зимніх колекціях 2021 і навіть 2022 року дійсно на подіумах просто кишмя кишит лыжною тематикою. И сейчас эта лыжная тематика более адаптированная, в общем-то, к повседневной жизни. Поэтому некоторым клиентам мы действительно говорим, если у вас не слишком оверсайз вещи лыжные, вполне можно их надевать, и комбинезоны, и куртки, и даже пальто. Вполне можно носить спортивные очки. А занадто оверсайз это как? Это сколько размеров плюс? Это может быть, скажем, какие-то многослойные комплекты, скажем, на 2-3 размера больше. Можно, например, с мужа снять лыжный костюм, чуть-чуть его переделать. И будем опять же в тренде. Ресайклинг, апсайклинг, да, перешив вещей сейчас на пике популярности. И не от бедности нашей, а именно из-за тенденции. И тренд на less is more, то есть покупаем минимум, да, и используем это по максимуму. Сейчас действительно это в тренде. Опять же, мы говорили о бюджетном шопинге секонд-хенд. Сейчас действительно это мощный тренд. Давайте про секонд-хенд поговоримо дещо пізніше. Зараз долучимо до нашого ефіру багатодітну мати. Вона на своєму прикладі розповість, як вона вирішує ці питання, бо вдягати потрібно багато дітей. Але перед цим коротесеньке питання. Як можна говорити про те, що зараз є тенденція на таке довготривале системне бачення того, у що вбиратися, якщо мода змінюється, якщо не раз на півроку, то раз на рік точно. І все, що було минулоріч модно, вже викидати варто. Значить, ежегодно фешн-індустрія продуцирує більше 100 фешн-трендів. Це крупні тренди і мікротренди, о яких ми говорили, да, там ширина носка обуви, це можуть бути ширина плечового пояса і прочі вот такі мікротренди. Гнаться за всеми трендами точно нельзя. Это я вам как и стилист, и междизайнер говорю. Адаптировать грамотно пару-тройку трендов и быть актуальными. И не спешить выбрасывать вещи. Максимально их передавать кому-либо, да, то есть не загрязнять окружающую среду и адаптировать под себя все, что старое у нас было. Да, мы немножко адаптируем, перешиваем и на детей, и на мужей, и на жен, и вполне можно носить. Як позбуватися, як переробляти речі, поговоримо після того, як долучимо до нашого ефіру багатодітну мати Олену Ніколаєнко. Пані Олено, доброго вечора. Вітаємо вас. Доброго вечора. Пані Олено, так, вітаємо. Розкажіть, вже придбали зимовий одяг діткам, який, де, і якщо не секрет, чи дорого вам все це обійшлося? Ну, честно говоря, в этом году я еще не покупала, потому что, ну, пока не получается, честно говоря. Переходит или от старших к младшим чаще всего, вот, или, ну, понятно, что обувь старую не оденешь, смотришь, но сейчас вот эконом, да, сейчас есть варианты, как у нас, конфиската, да, достаточно такая плохая обувь, но вот как-то так пытаемся. Ви ще й привчили своїх дітей ставитися до речей з акуратністю, з прискіпливістю, бо вони розуміють, що ця куртка може перейти молодшенькому. Ви знаєте, кожен ребенок как-то по-своєму. Да, вони знають, і некоторые даже как бы говорят, вот это будет моя в следующем году. Но не всегда так получается.
А скажіть, будь ласка, чи пробували якось перешивати, можливо, речі, якісь такі лайфхаки, можливо, доньок своїх там навчаєте, так, шити? Нет, честно говоря, вот сейчас, вот если раньше, я помню, мы перешивали одежду, ну, давно, я знаю, что мама, моя бабушка, сейчас, наверное, нет, сейчас больше все-таки идет вопрос о еде, о обучении, о там, культурном развитии, а одежда все-таки, вот если посмотреть сейчас на уровень стоимости одежды, все равно мы больше тратим на питание. А давайте про цифри. Так, ви, власне, випередили нас дещо. Ось якщо брати перечуття зими, зимовий гардероб, по-перше, скільки він фізично займає ваші оселі, і яким є тягарем для вашого сімейного бюджету? У нас, знаєте, є такі два періоди, вот, в которые как бы мы стараемся, чтобы к нам в гости никто не приходил. Потому что у нас так, одна комната занимается сразу там с весны, с зимы на весенне-летнее, да, одна комната полностью занимается этим, вот, и перебирается с одного сезона на другой, потому что, ну, как бы, хоть и четыре сезона есть, да, но все равно все-таки зимнее ближе к осеннему, весеннему это один, вот, а потом ближе к летнему это другой. И поэтому вот эти периоды, ну, такие, знаете, тропки между сложенными одеждами, так скажем. Розуміємо. Але ось давайте про фінанси. Власне, це скільки ви зазвичай витрачаєте на то, щоб оновити гардероб, от умовно, перед зимовим сезоном? Листопад, жовтень, початок грудня. Поки ще є час обрати, ну, щоб недорого. И сердито. Вы знаете, очень сложно сейчас. Вот вообще действительно очень сложно сказать. Однозначно обувь меняется, поэтому обувь это где-то в районе 500-600 гривен, да, если повезет, там, ну, 200, вот недавно там кроссовочки просто купила за 250, но это такие вот на полсезона, да, так. Скажем. Вот. Но на танцы, там, на какой-то такой танцевальный момент вот, в обучении хватит. Ну, очень сложно как-то сейчас. На що звертаєте увагу, здебільшого, коли купуєте одежу? Бо ж діти, особливо, мені здається, дівчата, коли щось купують, вони ж хочуть щось яскраве, а мама таке каже, це неякісне, не треба, краще давай ось це візьмемо. Как раз очень важен, потому что мы всегда смотрим, наверное, вместе все-таки, что они хотят, и наоборот, если мы будем все темное одевать, это еще хуже настроение будет, поэтому наоборот, как-то мы стараемся все более яркое, все более... А вы, до речи, вы направляете веселое. Детей в том, что купувати? Чи вони повністю ну, самі свій гардероб побирают і комбінують? В якийсь момент підлітки вже не слухають батьків і кажуть, ось, якщо моя подружка вдягнула такий пуховик оверсайз плюс два розміри, але він коштує там плюс 2000 гривень. Все, от крапка, хочу його і все, і ви ж маєте знайти ці гроші. Ну, не знаю, наверное, у мене такі послушні діти, або не послушні, а які слухають мене теж. І розуміють. Головне розуміти, да. Розуміти можливості, реальне життя – це теж важливі поради. Ми від вас, пані Олено, почули. Дякуємо, що тримаєтесь і з гумором ставитесь до таких складних інколи речей. Олена Ніколаєнка, багатодітна мати, долучалась до нашого ефіру. І ось, бачите, на своєму прикладі розповіла, що, в принципі, можна, щоб родина була щасливою, не обов'язково витрачати тисячі умовних одиниць. Дуже правильно мамочка поступила, Єлена, що обсуждають з дітьми кожну покупку. Дійсно, ребенок самостоятельно должен вибирати, що йому подобається, в чому він себе чувствує уверенно і комфортно, уютно. Це дуже важливо для дитячої одежди. А як, до речі, ось у моїх знайомих син, каже, влітку йшли на прогулянку, каже, я ось хочу цю шапку Діда Мороза надягнути, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, йому там батьки кажуть, що, ну, сину, це якби це на зиму. Він каже, ні, це мій вибір. Ну, вони кажуть, так, добре, ти будеш йти, це твій вибір. Я скажу, хай надягає. Можна шапочку Діда Мороза внизу підшити звичайну шапочку. Ага.
Второй слой. Тобто краще все ж таки дитині дозволяти обиратися. Так, якщо зараз така потребність є у нього, ну чому б ні? Діткам прощається дуже багато. Ми з вами анонсували розмову про те, як позбуватися одягу, який вже, вочевидь, ти не будеш носити. І дехто з ваших колег каже, що якщо ти не вдягав якусь річ понад рік, то вже сміливо від неї її позбавляйся. Ну, по-перше, як ви ставитесь до такої позиції? По-друге, що ви порадили, куди дівати цей одяг, якщо модник, якщо дві шафи займає одяг, а все, крапка, новий вже в тренді, я не хочу з цим мати справу. Що робити? Сейчас очень модное направление каршеринга. Наверняка вы видели, когда несколько людей совместно пользуются одной вещью. Сейчас очень много развелось комиссионных магазинов, онлайн-комиссионных магазинов. Туда можно действительно сдавать свои вещи, можно продавать на тех же крупных ресурсах, да, которые мы сейчас не будем называть, наши интернет-ресурсы. Вполне можно обмениваться вещами, можно их выставлять на продажу по какой-то низкой цене и действительно приобретать что-то более трендовое. Но не спешить выбрасывать, закапывать в землю, выносить в альфатер, помочь лучше детским домам, да, помочь малоимущим людям. Действительно, очень многие в этом нуждаются. Прогнозист моды порадив би звертатись до секонд-хендів людям, які хочуть знайти щось цікаве, модне, трендове, чи ні? Дело в том, что я иногда веду лекции в вузах наших одесских, и я несколько раз задаю вопрос студентам, пользуетесь ли вы услугами секонд-хенд. Вы знаете, ну, порядка 10 человек в каждой группе поднимают руки. То есть это осознанный выбор молодых людей. Это с тех, кто зізнається. Мені здається, да, що таких людей значно більше, але десь половина з них, вочевидь, хочуть здаватися такими, які ходять до магазину Prada. Я хочу вам сказать, что это осознанный выбор. Это новое поколение Z, которое действительно заботится о нашей планете. И они настолько гордо тянут эту руку, и показывают мне вот этот знак, что все будет окей, что действительно мы победим, и мы спасем свою планету для себя, для своих детей и внуков. Поэтому это действительно осознанные шаги, и они действительно там отовариваются, и это очень похвально. И я знаю очень много стилистов, которые работают в сегменте секонд-хенд. Потому как сейчас не настолько на переднем плане цена изделия и бренд, сколько действительно нормальное качество и возможность, способность подбирать удачно себе вещи, составлять, комплектовать луки и, собственно, выходить в них в мир. Поэтому сейчас курсы стилистов очень сильно распространены, и действительно в этом отношении знания очень здорово иметь. І наостанок, давайте ось, якщо я на своєму рівні, так, відмовлюся від покупки нової одежі, так, і буду брати в секонд-хенді, і потім віддавати кудись там в якісь комісіонні магазини далі, це одне, це на такому маленькому рівні. А куди діваються всі старі колекції з магазинів? Я завжди про це думаю, коли їду в торговельний центр і бачу просто величезні купи одежі, ось це не продалося, куди воно? На смітник? Да. До аутлетів якось. Діло в тому, що дійсно це глобальна проблема. Фешн-індустрії в мас-маркет продуцирують нову колекцію кожну неділю. От представте, умножте, да, на 12 місяців, на количество недель. То есть, действительно, количество товара огромное. И если сейчас полностью вся промышленность фэшн-индустрии остановится, то мы еще 10 лет с вами будем носить новую одежду, которая залежалась в магазинах. Новую совершенно. Поэтому остатки, запасы действительно огромные. Ну, многие фэшн-бренды, такие как компания Diesel, Dolce & Gabbana, они перерабатывают свои коллекции, ну, по крайней мере, делают первые шаги в этом направлении. Вы видели эту коллекцию из кусочков одежды, из лоскутов, да, то есть Dolce & Gabbana недавно презентовала. Из старых коллекций какой-то перешив, ресайклинг, как бы, и они выносят это в массы. Другой вопрос, что ее практически никто не купил, потому что, ну, она недолжным образом выглядела. Вот. Но, тем не менее, первые шаги делаются. И в любом случае, когда мы говорим об экологической тематике, о проблеме перепроизводства, конечно же, эти шаги очень неловкие, очень маленькие, практически ни к чему не приводят, но хорошо, что они есть. Все фэшн-критики говорят о том, что потихоньку, постепенно мы переходим на новые рельсы. На самісінький останок, вам Дім Гуччі сподобався?
Дом Гуччи – это великий максималист. Вы имеете в виду коллекции или кинофильм? Кинофильм. Кинофильм мне очень понравился, на самом деле. Такая автобиографическая, историческая, да, новелла. Очень много было правдивых моментов. Ну, если мы углубимся в эту тему, я скажу о том, что на самом деле у Маурицио было двое дочерей, а не одна. Поэтому немножко изменили сценарий. А действительно хороший фильм и классный, интересный бренд-инфлюенсер. Бо стільки хайпу, скільки соцмережах з приводу цього фільму, я не міг не запитати вас про це. Пані Ірино, спасибі вам, що долучились до нашої розмови, прокоментували останні тренди.